Мішанування пані і панове, я мабуть не так хотів провести цю неділю, але ну насправді є привід через це відео. Привітати кожного українця з перемогою Калуша на Євробаченні. І це вкрай символічно. Потрібна перемога, і, і ну, це наша третя перемога. І ну, бачите, як символічно якраз перша перемога, перемога Руслани, рівно 18 років тому, сталася саме сьогодні. 15 числа, але 18 років тому. І от зараз маємо третю перемогу. Якраз перемога Руслана, я про це написав на Фейсбуці. Перемога Руслани 18 років тому. З цим теж треба нас привітати, бо це початок гарної, переможної нашої такої культурно-промоційної діяльності України. Я це на Фейсбуці сьогодні написав з трьох переможців, якраз Руслана була. Єдина неполітична наша перемога це був четвертий рік. Два наші воєнні переможці, це Джамала і вчорашній калуш. Це власне є дуже потрібні, вкрай потрібні, дуже символічні, дуже сильні, дуже ідеологічні, власне, дуже українські за інтересом, за, за, за надривом перемоги, які ну, безумовно. Переоцінити так важко. І, і коли я говорю про те, що це є політичні перемоги, то я так побачив деякі такі відгуки, репліки, мовляв, це якось ну, недобре виглядає, недобре звучить. Я навпаки, я на цьому якраз наголошую, і, шановні пані і панове, та це якраз дуже добре, що ми можемо трактувати це як наші ідеологічні політичні перемоги. Тому що, шановні пані і панове, культура це і є політика. Все, що є культурним, все, що є мовою, все, що є гуманітарним, все, що є ціннісним, все, що є орнаментикою, все, що є національним мелосом, все, що є твоєю перемогою на культурному поприщі, це є безумовно політичні також перемоги. І, зрештою, культурна політика. Вона є найбільш дієва політика. Це якраз та політика, якою Росія дуже сильно... Пропагувала і просувала свій русський мір, його її підвалини цього російського руського міра, вона якраз є культурно-просувальницька. Тому, власне, культурні перемоги є навіть важливіші деколи, ніж якісь формальні, економічні чи політичні і так далі. Тому що це фіксується назавжди, це створює певний тренд. Це, це невидиме духовне, воно як як, як твій, як твій бронежилет насправді такий Гуманітарний і ціннісний. Тому абсолютно цього, цього не треба якось соромитися і позиціонувати цю перемогу як ідеологічну, нашу культурно-політичну перемогу, якій треба заплодувати, і весь світ з великим відривом це показав. Ну, про що ми говоримо, це якраз дуже добре. А хто так не вважає, хто ну, якось просто не, неправильно сприймає цей меседж, цей акцент, то я хочу відіслати якраз до 2009 року. І Ви порівняйте, будь ласка, Євроба, Євробачення 9-го року, де Грузію. Після анексії Росією Північної Осетії. Дискваліфікували з Євробачення за пісню, яка мала називатися We Don't Wanna Put In. Через те, що put in» Ну, так на слух звучить як Путін, ви розумієте. Ось через це в 2009 році, теж після війни, теж після втрати території, Грузія була дискваліфікована. І ось зараз порівняєте це з Євробаченням 2022 року, де не дискваліфікація Калуша за. Вигуки політичні воєнні ну є абсолютною культурною перемогою. Ці Євробачення вже різні Євробачення. Ми хто хоче тільки лише музику шукати, той, будь ласка, може загубитися в 2009 році і вилетіти з Євробачення, як і Грузія це зробила. Тому цього абсолютно не треба соромитися. Це прекрасно, що ми задаємо певні нові тренди, і це вже є зовсім інше Євробачення, де розцінюється країна як культурно-політичний феномен. І це є насправді теж частинка нашої великої перемоги цілої України, не лише групи Калуш, я далекий від хіп-хопу і не вважаю там це якимось прям. Шось там, шось там. Ну це питання лише музичних смаків, але то тут, про що ми говоримо? Та за свого треба е, глотку дерти і, і, і так далі. Тому що це заслуга цілої країни, що власне тепер. Кожний культурний майданчик від бієнале до якогось пісенного конкурсу, такого пісенного спорту, розваги, такої музичної, музичної інфотейтменту. Все розцінюється культурна політика і не дискваліфікація калуша, чи це є шикарна, прекрасна нова культурна політика. І ці українські ці жовті наліпки на німецьких чи ісландських тих виконавцях. Це теж є прекрасна, переможна нами задана нова. Культурна політика, і ці хмародери, які були підсвічені суні-жовті прапори, кольори позаду тих оголошувачів результатів голосувань в результаті голосування цих країнах. Це теж культурна політика і наша, і нам на користь, і це прекрасно і чудово, і, і ті прапорці, які інші країни тримали в себе в тих своїх фанзонах. Українські прапори, інші країни тримали. Це теж культурна політика, і 12 балів від Польщі. Як і від інших країн, це теж українська нова переможна культурна політика, бо оцінювалася звичайно не лише за музичним вибором. Музично, звичайно, там значно сильніші були країни, і тут ну, то всі це розуміють. Це культурна політика, яка є новим, новою формою перемог, і це абсолютно прекрасно. Цього, цьому треба, це треба вітати. Ну, власне, я за Польщу хочу сказати, тому що все-все ну, зараз ну, просто не те, що лютує. Українство лютує і соціальні мережі лютують. Якраз через оці зеро, оці, оці нуль балів від української журі для Польщі. Я вже так, оці, також якось про це написав: що якраз в контексті. Культурної політики Євробачення і мало, і може, і повинно тільки так розглядатися і журі, і глядачами, і, і всією голосувальною спільнотою. Тому там працює все ж таки принцип оцього добросусідства і прихильного голосування, а не лише сото професійно. Тому я теж стою на позиції і, і, і десь поділяю ту таку якусь лютті. Я власне, про це скажу, як це відіб'ється, бо ну, це це відеоблог. Я, я більше про це хочу сказати. Розумію цю людь, це невдоволення, я, я, я також це переживаю, бо це. Геть неприпустимо і мали дати найвищий бал Польщі, як нашому найпалкішому, найкращому сусідові. Я ризикну припустити, чому так сталося. Ви просто це послухайте і собі, так от в одне вухо запустіть, якщо вам не підійде, в друге випустіть. Бо я просто знаю це кулуарно і знаю, як це відбувається. Так сталося тому, що власне це було голосування професійного журі, наголос на слові професійного. Євробачення дуже сильно в комітет заточує професійне журі під суто професійне голосування. Ви виновляєте, які там підписуються папери, там підписуються ці всі повідомлення, там проводиться бесіда, там проводиться роз'яснення. І вони вимагають в усіх національних журі, це усіх країн, тих 40 чи скільки. Вони вимагають і просто ставлять ультимативну вимогу оцінювати кожен виступ. Лише зміркування музичної, професійної, вокалу, номера і так далі. Вони якраз на цьому наголошують, що для прихильного добросусідського голосування, мовляв, є глядацьке голосування. Воно перекриває голосування журі, і, власне, Україна виграла тільки через глядацьке голосування. Якби було голосування журі, Україна була б на якомусь сьомому чи дев'ятому місці, чи якомусь. Четвертому чи п'ятому кращому випадку, якщо би тільки було голосування. І, і, ну, і все, і це відповідь. Рятує глядач. І, власне, все професійне журі в всіх країнах, від Монтенегро до Албанії чи кудись там, вони якраз фокусовані оргкомітетом лише на професійне журі оцінку, бо це професійне журі. Вони, якби це вимагають. І тому, якби ну, ви можна цькувати всі членів журі там, і так далі. І я про це теж може, два слова ще скажу. Але ми маємо розуміти, що перед ними такі були поставлені умови, і так їх заточували, що їхнє голосування має бути лише професійно-музичне. І е, тут, е, якщо так до цього підходити, то в принципі то питання і, і не сильно. В мене особисто є, бо якщо брати, от все, забрати добросусідство, забрати культурну політику, забрати момент 2022 року і війну, і якщо просто холоднокровно підійти просто так, от як якийсь як до музичного спорту, то в мене, в принципі, питань не сильно, то нема. Тому що, ну зокрема, там по Польщі, ну дуже посередній, як на мене, виступ, ну він там може якісь бали могли би мати, але то ну тут. Тобто ми не це оцінюємо. Я все ж таки до чого хочу привести, що навіть професійне голосування в наших умовах мало бути культурно-політичним. В цьому і вся проблема. До Євробачення не можна було навіть в професійному журі підходити просто як до професійного. Тому що те, що зараз ми маємо по Польщі, це має все ж таки прямий стосунок до нашої ситуації, і я, власне, зараз про це хочу сказати. Я почав наше відео про те, що е, з того, що ну, якби не так я хотів неділю провести, так, власне, ну, котра на час запису, то вже, ось, то, вже, то вже вечір. Я десь години 4-5 сьогодні провів в спілкуванні, в листуванні, в комунікації в повідомленнях з різними середовищами польськими, це і наші організації, це наші волонтери, які адміністраторами цілих великих чатів кількатисячних. Це і кілька польських таких знакових, якихось персон для певних середовищ. Не сильно політичних, але достатньо фокусних. І, власне, я хочу сказати, що ну, правда, то є, е, наслідки того нуля є дуже припаскудні. Вони киплять, вони бурлять, у них дуже широко в їхніх чатах, в їхніх соцмережах. Е, дуже таким мемом стала картинка, е, такий, такий плакатик, чек названо. Ну, картинка така. Малюнок, де є польська рука, тут є українська рука, і так польська подала руку українській, а з української руки така, знаєте, змія, яка кусає польську. І вони ну, вони такі встеклі, так, Вони поляки, гонорові дуже є, не дуже гоноровий народ, вони трошки, якби ну, ображені на цей нуль, бо вони нам дали 12. вони, ну, Тут уже не про Євробачення. Давайте тепер про війну. Польща є нашим фактично союзником. Зараз можна констатувати, що є політичний, воєнний, ну під час війни мається на увазі, союз України і Польщі. Два мільйони людей, біженців це різні підрахунки, ну так умовно, 2 мільйони е, польща прийняла. До березня місяця це було 2 мільйони. Це є дуже багато. Відкрила кордони. Більше того, в Польщі не прийнято закон про допомогу українським біженцям, згідно з яким вони мають право півтора року бути там, дозвіл на перебування, плюс, після того вони мають подаватися на тимчасове проживання терміном 3 роки. Фактично, той, кого зараз прийняла Польща, до 2025 року може там жити. Це є безпрецедентна відкритість. Це є, це є дружелюбність найвищого левела. Це кожного поляка треба обняти і поцьомати за то і, і бути вдячним за то, тому що це є, ну, це є прекрасна допомога. Плюс вони мають дозвіл на роботу наші люди, вони мають медичну допомогу, вони мають одноразову виплату 300 злотих на особу. Плюс вони мають допомогу вже. В низових тих органах місцевого середань від воєводств вони мають допомогу. І ну тут це, це навіть, ну, то важко переоцінити, наскільки добре поляки і Польща поставилися до українського горя. Це, це неймовірні речі. За що ж говорити про їхні політичні рішення, яке є безпрецедентне. З 2023 року, з наступного, Польща відмовляється від російського газу. Це безпрецедентні речі. Це є світове лідерство в відмові від енергоносіїв, оцих вонючих, русських, путінських. Тому Польща для нас це є ну це просто ну це союзник, це, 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 це брат кровний, причому, розумієте? І тому там це так важко сприймається, бо вони ну дуже включилися. Я власне сьогодні спілкувався багато з. З українцями, які там ну, і до того виїхали, і вже там були. Вони включилися в цей процес, вони не візьмі, не змінити, вони кожен день їздили по вокзалах, вони там везли каремати, вони приймали дітей, вони залучали польські жонди, польські уряди, польські магістрати. Це все було дуже, дуже організовано. Це ну в те, як Польща прийняла наших, ну я кажу, бракує слів, щоб висловити слова вдячності. Правда. Це треба заради справедливості сказати. Ну, якби що тепер буде? От зараз в контексті, то емоційні можуть бути речі, такі історичні, то воно там всякне. І звичайно, люди розуміють, що ну так кір, з, ним, з тим Євробаченням життя триває. Але насправді може бути. Ну, ось якийсь такий переломний момент у відкаті. І я, от, власне, цього остерігаюся, і я про це хочу сказати, бо ну щось мені підказує, що воно може таке бути. Я оце сьогодні по тих розмовах, кілька годин з різних середовищ, я десь, знаєте, це трошки вловив. Я це відчув. Що може бути початок такого відкату від українського. Я вам хочу просто передати ці речі, які насправді назрівали уже. І вони в різних закритих групах, відкритих групах, вайберних, телеграмних. Я там то все почитав, я то все подивився сьогодні, присвятив тому цілий день, тому вам то хочу переповісти, бо то насправді цікаво. Там назрівали деякі питання, власне, по тих. Українцях, які власне тою п'ятою хвилею, я відсилаю вас до попереднього відеоблогу про п'яту хвилю міграції, оця п'ята воєнна хвиля міграції, по ній виникають питання. Уперше, дуже багато українців, які вже там працюють, які мають легітимацію на роботі, які з своїми шефами в добрих контактах або самі навіть і шефами, вони ну все вони відзначають те, що вони, їх часто питають, їх власне українців, що що взагалі, що за херня з російською мовою. І це я дослівно передаю. Поляки цього не розуміють. Поляки не можуть зрозуміти, що в Польщу від Росії втікали українці, які за собою привезли туди виняткову російську мову. Такої кількості російської мови, які через українських біженців в Польщі якби зараз є, ну в них ніколи не було, і їх це ну, відверто дратує. Про це просто люди приватно говорять, можливо, це публічно так не скажуть. Ну, хоча, в принципі, я нічого не вважаю, а чому, а чому не можна про це говорити. Ну якщо це по факту є, У них виникає питання, бо все таки бо ну, в Європі це якби не є зрозуміло так. Тому що поляк польською мовою, чех чеською, словак словацькою, угорець угорською, а тут українці приїхали не українською. Хто ви? Ну, не зрозуміло їм. Їм треба довго пояснювати, розумієте, європейцям. Це не тільки Польщі стосується, це взагалі стосується європейців. Їм треба довго пояснювати, що виявляється, в нас там є українці, вони за Україну, але вони російською мовою, і то, що Росія нападає на них, то, то не значить, що російська мова погана. Ну, одним словом, там довгі пояснення, і вони ну, упираються дуже часто в якесь нерозуміння. Це перший момент, і воно якби назрівало. Знаходять підтвердження дійсно, і там мені навіть показували ці скріни з тих чатів, що в деяких містах багато українських біженців, біженок шукали інформацію про російськомовні школи. Вони шукали там собі, там, щоб дітей навчати з рідною мовою російською. Це поляки теж не розуміють, тому що в Росії не буде російської в Польщі. В Польщі не буде російських шкіл. Не буде російських шкіл. Третє. Вони поляки запитують себе теж. Я сьогодні від двох це почув. Вони навіть мені там називали це міста. Ну за це великі міста. Я говорю про великі міста, не про я про малі не знаю. Познань, Краків, Данськ. Вони кажуть, що власне готелі з дорогих, з розряду дорогих готелів, таких дорогих готелів. Вони забиті українцями. Парковки, паркінги е, навколо тих готелів, всі в українських номерах. Все джипи, все лендрузери, лендкрузери, як там то ровери. Ці всі класу люкс, поляки так між собою жартують, що вони в життю ще таких машин не виділи, в такій кількості все то на українських номерах. І якби їх це соціально теж зачіпає. Тому вони, якби це мовчать, тому що вони гостинні, вони розуміють це, ну, але вони теж це спостерігають. І частина неадекватних, можливо, якоїсь поведінкових там проявів я не узагальнюю. Насправді і має місце, має місце. І наші українці теж на це скаржаться, І вони це теж присікають. Наприклад, моя трючна сестра, вона. Вона займається в Кракові. Не, власне, там розвозить памперси, допомагає таким власне, жінкам, які боже бідні, нещасні, в в куртках приїхали. То страшне, що люди пережили. То вони теж на цьому тлі бачать, оці таке, знаєте, таке трошки неадекватне бикавство деяких наших. І це вже починаються внутрішні конфлікти між ну, в спільноті. Вони якось ну, це, це, це теж буде. Плюс, все ж таки, поляки, те, що мені сьогодні вдалося вдалося якби, спер... спостерегти. Вони говорять про те, що якби дуже малий відсоток іде працювати. І якби або проїдають свої запаси, або все ж таки опираються на допомогу спільноти. І все ж таки, оця асиміляція вона є досить трудна, дуже, бо вони власне наголошують, що оці українці, які не оці українці, які заробітчани були, це з Галичини в Польщу, Хто з кожної родини хтось працював, ви знаєте. А власне, оці теперішні, які дуже важкі речі пережили, і ще, крім того, вони з російськомовних регіонів, розвідкованих, вони дуже важко асимілюються, зокрема до Польщі. І якби поляки це бачать, що вони ну, з мовою взагалі не дружать, дуже часто вони навіть і не намагаються якось ну, хоча б трошки щось опанувати. Тобто, ця така ну нульова, дуже слабенька асиміляція під нові в які ти потрапив, от вони відзначаються от зараз. І, ну, це якось буде де назрівати. І для них це питання все ж таки стає вже ну, з тим, тим Євробаченням, яке нам дуже підісрало, дуже підісрало. Зараз може виникнути питання взагалі їхньої переоцінки, тому що розумієте, 2 мільйони людей це від кількості населення Польщі, що ви розуміли, це є 5% населення. Тобто уявіть собі, що в них в'їхало в країну за два місяці, в них в'їхало 5% нового населення, яке є. По-перше, значною мірою російськомовне, а поляків то вкурлює, поляки є антиросійські. По-друге, ну, це теж навантаження і на великий бюджет, тому що кожному виплати, кожному і так далі. Тому насправді в них постає питання, що 2 мільйони це 5% їхнього теперішнього населення. Ну, все ж таки, ну, от є і по факту, можливо, буде перегляд якихось там. Не, не знаю там ставлення. Я не знаю, я би дуже того, дуже того би не хотів. Плюс я хочу сказати тут про це. Ми можемо хіба посміятися, тому що на нас Росія вже напала. Насправді, оце ну ви, це треба теж розуміти. Це ну навіть і для мене є відкриття в Польщі. Є дуже великий, я не кажу панічний, дуже великий значний страх нападу Росії на них. Це в них реально. У них вже там проводяться цілі курси там, підготовки то, то до воєнної і так далі. В них, в них реально такий настільки сильний страх, і тут ще є оця заява того недоумка з Російської Федерації, з тої Держдури, той Морозов, чи як його прізвище, що він сказав, що Польща наступна для ядерного удару. Поляки то все слухають, вони на повному серйозі цього остерігаються. Це, ну, це, це без сміху. Тому, власне, оцей острах Росії, вони все, будь-яка присутність російського в них, а для них російськомовне, це те, що вони не будуть. Вони, вони просто це візуально і, і аудіо вчитують, їм це неприємно. Воно для них буде їх все більше колоти. І зараз ця ситуація з тим невдячністю України все ж таки е ну, воно якось може позначитися. Я би ще хотів. Тут сказати за наші журі, бо ж, донести все те, що зараз говорю, нема не, не, не можливості до голови української журі. Тому що ця голова української журі під прізвищем Лісіце з, нічого не, не придумав для кращого, розуміти, як під час того скандалу закрити свою сторінку. Це навіть навіть я не закривав, коли ото цькування оті зараз були. Закрити свою сторінку. Лісіца, он, паніте. Не подобаються йому запитання. І лісіця закрилася в нірці, і ті, я в доміки робіть, що хочете. Ця лісіця це є послідовний русифікатор української музики. Він з кварталівської обоями, що не дивно, великі друзі з всіми тима з кварталівською тою туснею. Людина, як, як поплічник оцих всіх ну, Патап, Віталій Козловський, Магилєвська, «Время і Стекло. Ані Лорак, Алексєєв, Лабада, хто там ще. Оце все, це все, оця продюсерська контора, того всього рускоязичного русского, того. Я не кажу ватного за переконаннями, бо там зараз люди може, поміняли свої позиції. Але це отого всього того нурту, того рускоязичного нурту, такого, знаєте, безпринципного, оце от з тої породи і, і ну, такий, я б сказав такий е е придворний продюсер. Тому зараз насправді нема чого туди достукуватись, там нема до кого до кого достукувати, позакривали сторінки. Зараз, совні друзі, ситуацію може рятувати громадянський сектор. Будьте ласкаві на своїх приватних рівнях з поляками. Ну, пояснюйте, достукуйтеся, згладжуйте, переводьте на жарт, вибачайтеся, якось подавайте такі пропольські сигнали, сигнали вдячності. Тому що розумієте, оця історія насправді із війною, це не зевробачення. Наприклад, для мене показав, показала таку святоглядні речі, хто наш друг? От нас там 25 років кормили оцю, ну, всю, половину країни жило сліпою вірою в те, що наші найбільші закадишні друзі навіки це хто? Браття Слав'яні. Росія, Білорусь. Виявилося, що це вороги. Виявилося ж це вороги. І війна показала, що з семи сусідів, з якими межує Україна, найкращий, найпотужніший друг є лише один. Це Польща. Пані і панове, це Польща. І треба бути за це насправді вдячними. Тому що Росія, Білорусь, ворог, Угорщина ворог. Румунія з нами судилася за той острів, ще коли ніяка позиція. Молдова, Словаччина ну, теж підтримують, начебто, але ми розуміємо, що там зовсім вага. Тому От так от, братні народи, слово братні народи, набуло зовсім іншого звучання. Хто би міг колись подумати, що України своїм братнім народом назве британців і американців. Ось такий час живемо. А саме ці країни північного англосаксонського світу є зараз нашими локомотивами, нашими. ну і Польща. Це наші найбільші друзі, безумовно, і ми належимо до сім'ї англосаксонської. Сім'ї парламентаризму, сім'ї монархії, сім'ї інституційної, сильної демократії, сім'ї свободи. І це насправді дуже гарне сімейство. Тому, шановні друзі, все ж таки цінувати друзів треба. Цінувати друзів треба і тих, хто тобі допомагає, треба. Тому треба виправляти з Польщею. Нам ніхто нічого не зобов'язаний. Взагалі, ніхто не зобов'язаний Україні. Ні взагалі ні в чому. Всі мають свої проблеми економічні і так далі. Вони роблять це з доброї волі, і це треба. Це треба просто пам'ятати. Полякам, які мене можливо десь там почують в кінці, мій улюблений вірш Леопольд Стафа польською мовою. Я вивчав польську мову в університеті. І це мій улюблений, я сподіваюся, що теж українці багато хто його зрозуміють. Леопольд Стаф написав його більше 100 років тому: кохач і трачач, прагнуть і жавовач, падать болісні і знусів подносить. Кричить с тив сноці преч і благать, провадь, ото й жить. Ніц, а як же досить? Збігать за єдним клінотом пустиню істонь заперло одсюду у роді. ажби по нас остало єдине шляди на п'яску і кренги на воді. Нехай від того скандалу, дорогі наші польські друзі українські, залишиться лише кренги на воді і ляди на п'яску круги на воді і сліди на піску. Нехай це змиє. Цінуємо своїх друзів, тих, хто помагає, виявляє, хто помагає нам і виявляємо їм вдячність. Дякую, що ви вислухали мої думки. Попрошу підписуватись на YouTube канал, маєте можливість йому допомогти. Сердечно буду за це дякувати. До зустрічі, бережіть себе, Все як найкраще. І з перемогою.